Вітання всім шанувальникам спорту на телеканалі Чернівці. Біг миру 2018 – знакова подія. П'яте проводиться у Чернівцях – це свято спорту, свято миру. Зародилося воно у 2014 році через відомі події. Ну, в принципі, зародження такого пробігу було закладено ще раніше, тому що співорганізатор, один з співорганізаторів Буковинської милі Валерій Чінуш, депутат міської ради, голова Федерації легкої атлетики Чернівецької області, якби ініціював раніше, що треба проводити ще, крім Буковинської милі, якісь такі змагання відкриті, цікаві. І ось у 2014 році з'явився біг миру, який розпочинається традиційно з естафетних змагань серед шкільних, ну, загальноосвітніх навчальних закладів для початку, а потім уже і інші групи навчальних закладів. Декілька забігів відбулося серед загальноосвітніх навчальних закладів, тому що багато команд, ну, два забіги, так? І цей проєкт активно підтриманий цього разу, особливо активно підтриманий місцевою владою, тобто Чернівецька міська рада, депутати підтримали і виділили певні кошти, зокрема, на придбання футболок для, ну, і інші деякі потреби. Не всі, можливо, вирішувати питання організаційні через бюджет, тому є і партнери. І головний партнер у нас залишається готель «Буковина», асоціація готелєрів Чернівців. Це, відповідно, Андрій Бляскало, теж депутат міської ради. Ну і Іван Гешко, Зірковий Іван Гешко, це головна дієва особа в плані організації проведення таких заходів. Він є віце-президентом Федерації легкої атлетики України, головою обласного відділення Національного олімпійського комітету України і душею ось цих спортивно-масових заходів у Чернівцях. Одразу думаєте те, що волонтери нам захочеться, бо не вистачає на цей, щоб це робити до самому. Ну, естафета дуже така емоційна і завжди є цікавим видом програми, дивіться, з яким азартом уже хлопці побігли. Тобто це, як і на Буковинській милі, естафета – це миля поділена на 8 етапів. Ми бачимо, що не всі уважні розгулюють по трасі змагань. Це вже можна бачити вже в відеотрансляції, тому що не завжди організатори на це помічають. І тут є навіть на цьому повороті теж небезпечно. Бачите, що доводиться аж ледь на протилежну сторону забігають, оббігаючи перешкоду цю. Хлопці і дівчата дуже емоційні, їм подобається естафета і є вже свої, там, як кажуть, розбірки між претендентами, лідерами на дистанції. Ну, хоча є ще другий забіг і буде боротьба попереду. Перших чотири етапи по пів кола маленьких на Соборній площі в центрі Чернівців долають дівчата, а потім уже по цілому колу хлопці чотири етапи. Відповідно, теж ми бачимо, що маємо тут явного лідера, скажімо так, у цьому забігу, хоча не факт, що саме ця команда і переможе за підсумками усього. Всієї естафети миру серед загальноосвітніх навчальних закладів минулого року кращим був військово-спортивний ліцей, наскільки пригадую. Ну і завжди серед кращих так само гімназія номер 4, там інші є декілька. Колись панувала третя школа, коли там ціла тріяда цікавих таких прудких бігунів навчалося. Тепер уже трішки змінилася мода у цих естафетах. І що ще слід було би відзначити, що в принципі співорганізатори і партнери бігу миру залишаються ті самі, що і на Буковинській милі практично. І за що, звісно, що дякуємо їм. І, зокрема, згадуємо вже Валерія Чінуша, готель «Буковина», який як і Буковинська миля, так і біг миру підтримує надійно. Цього разу, як і на Буковинській милі 2017, була дощова погода, трішки не на стороні, скажімо так, цього заходу виявилася погода, але попри це, загалом учасників виявилося понад 1300, якщо не помиляюся, в тому районі. І ось на останнє коло, наскільки я розумію, пішов учасник.
Погода не всіх відлякала, тобто очікувалося, що цього року буде там черговий рекорд, тому що попереднього разу було близько 1500 учасників, і вже навіть попередньо думали, що близько 2000 може бути, вже очікувалося. Але деякі корективи внесла погода, деякі хотіли, яким приходять сім'ями десь там, і діти, і не всі наважуються за такого дощу йти на такі заходи, коли доводиться там певний час перебувати просто неба. І ось переможець першого забігу, 2567 номер, це ми можемо дивитися по протоколу, яка це команда, тому що сходами не розберемося, не всіх спортсменів ми знаємо в обличчя, звісно, що. А ось, на жаль, в протоколі і номер не вказаний, тому у фінішному, мається вазі, у підсумковому стартовому, звісно, що номери були. Складно. Ось тепер другий забіг вже дано старт. По черзі там почесні гості давали старт, ну і серед почесних гостей були дуже титуловані зіркові спортсмени, як завжди. Зокрема, олімпійська рекордсменка Ліна Герасименко, це стрільба з лука, вона в 1996 році встановила олімпійський рекорд, який, наскільки пригадую, лише повторили, а лишається він чинним. Була, звісно, що серед учасників і зіркова Лідія Січенікова-Косташ зі своїм чоловіком Михайлом Косташем, який теж вже виступає, має активні виступи у складі збірної України, зокрема на Всесвітній універсіаді минулого року. Вони разом виступали, дуже цікаво, так? От сімейний тандем, представляючи Україну, але представляючи в тому числі, на жаль, для нас не Буковину як територію, а Сумщину, тому що в Сумському університеті вони навчаються, де їм запропонували, скажімо так, хороші умови для поєднання занять спортом і виступів, тренувань, виступів на найвищому рівні. Ну і, звісно, що в контексті Лідії Січенікової Косташ і Михайла Косташа треба згадати, що Михайло є сином зіркової Тетяни Мунтян, заслужений майстер спорту, дворазова чемпіонка світу з стрільби з лука, фіналістка Олімпійських ігор, яка тепер уже не в юному віці, скажімо так, добилася права виступити в складі збірної США на зимовому чемпіонаті світу, тобто приміщення зі стрільби з лука. Ну і бачимо, що вже не половина, а третина дистанції позаду, тому що розпочинаються вже хлопчачі етапи в естафеті серед загальноосвітніх навчальних заходів. Бачимо, що є проблеми з передачею естафетної палички. Ну, не секрет, що колись трішки більше в школах приділялася увага таким класичним, скажімо так, спортивним елементам. І, напевно, колись в тих давніх естафетах по місту трішечки чистіше, можливо, передавали. І менше було таких передач стоячи. Відомо, що треба в русі передавати естафету паличку. Але, тим не менше, ось маємо тут лідера явного. Ще три етапи у нас. І поки що попереду. Військово-спортивний цейч. І шкода, що немає в протоколах, немає можливості побачити, чий це номер. Можливо, такий військово-спортивний цей, який традиційно є серед лідерів і фаворитів на цих змаганнях естафетних. Ну, ще попереду ще декілька номінацій естафетних, тобто серед ПТУ, тобто професійно-технічних училищ, буде забіг, серед середніх спеціальних навчальних закладів, тобто технікуми, коледжі. І серед вузів, звісно, що. Ми бачимо тут, знову ж таки, явний лідер, щось там підказує Іван Гешко на повороті, підказує бути обережними, тому що слизько, після дощу трішечки дощ там то падає, то зупиняється, тобто, але все ж таки це серйозно впливає на покриття і на якість змагальної арени. По ходу ми ще будемо бачити потім серед учасників вже масового забігу теж багатьох відомих особистостей. Ну, як на початку ми бачили дуже такого розкрученого вже співака Михайла Грицькана, який
заспівав акапельно гімн України. Це було дуже так зворушливо. І звісно, що завжди на початку цих заходів і вшановуємо пам'ять загиблим героям за незалежність України. На жаль, такі часи, що це дуже актуально, як і ось цей біг миру. Тобто хотілося б, щоб його актуальність з іншого боку вже була, тобто щоб був мир, і ми просто відзначали те, що є у нас цей мир в нашій країні і в всьому світі. Так, очевидно, що військово-спортивний цей, напевно, все-таки лідерує у нас у цьому забігу. Ще трішечки є у нас боротьби попереду. Військовий спортивний – це інтернат, який частково є спортивним, але більше військовим, якщо чесно. Більше вже у нас спортивним є обласний інтернат для ліцею, інтернат для здорової молоді. Так, військовий спортивний ліцей у нас перемагає у цьому забігу, ну і виграє в цілому, показавши час 4:43,8. Це от милю вони за стільки пробігли. На другій позиції у нас гімназія номер 4, яка також вже останнім часом традиційно входить до числа лідерів. І трійку лідерів замкнула 37-ма школа. Школа, яка, напевно, за всі буковинські милі і біги миру є найбільш масовим учасником. Традиційно ця стадіонська школа масово підтримує ці заходи і отримує за це віддяку в якості неодноразових виграних призів. Не лише ось тепер вони здобули ще бронзові нагороди в естафеті, а так вони найчастіше, напевно, серед всіх шкіл вигравали представники цієї школи велосипеди, тому що всі учасники бігу миру, як і буковинські милі, традиційно беруть участь в розіграші призів, і учасники естафети теж будуть серед учасників розіграші призів. І три велосипеди – це вже теж такий фірмовий знак якості і буковинської милі, і бігу миру. Всі чекають до останнього, хто ж будуть ті володарі велосипедів, тому що це дуже приз цікавий. Тобто, як зазначав Іван Гешко, що за ці часи вже, не знаю, там багато десятків велосипедів розіграно на буковинській милі. На буковинській милі більше 10 років вже, 13-14 буде, так, і 5 разів проводився п'яте, ми бачимо п'ятий біг миру, естафету миру, тобто багатенько вже розіграли велосипедів, ну там вже близько 70 вже. Ну і дивіться, яка тут швидкість на цьому повороті, знову ж таки слизька погода і дощова погода і слизьке покриття, бруківка дуже слизька, і тому на поворотах тут звертаю увагу весь час Іван Гешко, наш титулований бігун, чемпіон світу, чемпіон Європи. Чемпіон світу 2006 року, чемпіон Європи 2005 року в приміщенні Іван Гешко. І тепер уже один з головних в організації управління фізичною культурою і спортом на Буковині, тому що крім того, що він є на громадських засадах головою обласного відділення Національного олімпійського комітету України, він ще очолює профільну комісію обласної ради. Ну і якщо вже ми заговорили про керівництво, то звісно, що завжди активну участь у організації проведення цих заходів беруть і місцеві керівники спорту. Це і Богдан Вітовський, начальник управління молоді і спорту, хоча, як він зазначає, що менше вже роботи йому дістається, тому що все більше і більше на себе беруть інші учасники оргкомітету, ну і Дмитро Макаренко, керівник міського спорту, колишній футболіст Буковини, який дуже гарно вписався у команду управлінську спорту на Буковині, і він всім, чим може, підтримує різні спортивні проекти, зокрема і біг миру, і естафету миру теж, тому що це один з тих проєктів, який гарно і в центрі міста так рекламує, пропагує спорт і здоровий спосіб життя, і це дуже важливо в наш час, тим більше в той час, коли країна знаходиться в стані цього конфлікту, і звісно, що ще більше потрібна нам здорова нація, у тому числі для того, щоб ми могли захистити свою незалежність. Ось дивіться, який
якийсь спурт тут на початку чергового етапу від учасників естафети серед ПТУ. І цікава боротьба. Ну, бачите, дистанція приблизно десь 270 метрів етап у хлопців. І нібито спринт, але для хлопців, які не займаються професійно легкою атлетикою, то це вже стає, бачите, що на другій частині дистанції трішечки теж, як кажуть, дає по ногах, відчувається це. От зараз буде передача на черговий етап. Ну і ах, як прикро, загубив естафетну паличку. Це дуже прикро для цієї команди. Ну, таке теж буває, бачите, на поворотах заносить трішки знову ж таки. Але так і повертає собі, схоже, що позицію так. От бачите, такий довгоногий хлопець на повороті знову ж таки відскочив аж на майже на протилежну сторону дороги. До середини, за середину трішки забіг точно. І ось уже він знову в лідерах, попри те, що загубив було паличку. Це не Олімпійські ігри, коли американці, наприклад, губили паличку і втрачали можливість поборотися за нагороди. Або там бувало, що виходили за команди за межі коридору. Тут коридор ширший для передачі естафети. І все-таки ось ми маємо переможний фініш. Дуже приємно, що ця команда у нас виграла, тому що цей сфери послуг, команда, яка часто бере участь у подібних заходах, і приємно, що вони серед лідерів. І так само, як ВПХУ номер 5, як кулінарне училище КНТУ, які тут по сусідству, взагалі, там Микола Кочубей, коли працював на цьому закладі, то забезпечував ще і достатньо велику кількість волонтерів для допомоги в організації, підготовки місця змагань та далі. У цьому процесі активний також Ярослав Галан, який є відповідальним секретарем обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Ну, тепер вже бачимо змагання серед середніх спеціальних, тобто коледжі на дистанції. Ну, перехідний кубок є за абсолютно кращий результат, і він станом на тепер у руках, скажімо так, представників Чернівецького національного університету імені Фітковича. Це вуз, який має в своєму, ну, серед своїх студентів має чимало знаних спортсменів. І, звісно, що є логіка в тому, що вони є саме володарами на даний час цього перехідного трофею. Але не факт, що далі так теж буде. Тож тут у нас лідирує. Напевно, вони і лідирують, можливо. Складно розібратися без протоколів з номерами, звісно, що. Але головне, що свято триває, і є тут вболівальники. Серед вболівальників, як ми говорили, є чимало таких знаних особистостей, зіркових особистостей. І Ярослав Тарновецький, до речі, теж серед учасників цьогорічного бігу миру. Він прийшов разом зі своїм другом, співаком Михайлом Грицканом, який, як я говорив, співав гімн України на початку заходу, поки що був ще один зворушливий момент, який ми фрагментом, можливо, побачимо. Один з зіркових місцевих співаків, теж Микола Задора, він написав гімн заходу, скажімо так, гімн, ну, присвятив він Буковинській милі і бігу миру. І прим була у нас тут, на Садогурській милі, яка теж є частиною цих проєктів Буковинської милі і бігу миру. Минулого року він вперше прочитав вірш, на який обіцяв тоді поставити, скажімо так, вже пісню гімн. І це він зробив, і цього року він на бігу миру презентував. Ну і також слід сказати, що кожного року серед
партнерів є і модельна агенція Showtime, Ірина Рівніцька, яка завжди забезпечує дівчат гарнюнь, які допомагають організаційно. І, до речі, ще й доволі гучно підтримують учасників. Частіше, напевно, можна почути їхній голос такий дзвінкий. І таким чином вони показують приклад іншим, як треба вболівати. Хоча цього року, до речі, були такі теж масові команди, крім того, що серед загальноосвітніх навчальних закладів наймасовіше підтримує завжди біг миру і Буковинську милю тридцятичасова школа, то, звісно, що серед таких просто організацій, то найбільш масово це завжди готель Буковина, наше пиво, теж відомий заклад, в якому, зокрема, відбувається колективний перегляд спортивних подій. Теж вони дуже масово беруть участь у цих заходах. І йдеться, звісно, що не про естафету, тому що естафета у нас лише серед навчальних закладів, а йдеться про біг миру сам, де звісно, що можуть брати участь всі. І наймолодша учасниця наших цих заходів, це Григорія, бачите, Іван Гешко забирає людей, перехожих, які не дуже зважають на свою безпеку, зрештою, тому що якщо на такій швидкості, ну і що? Маємо ми тут політех попереду у цьому забігу. Боротьба тут була цікава, і це може мати свої наслідки для боротьби за абсолютну першість. І от тепер вже стартували вузи 3-4 рівня акредитації. Валентина Соколовська зараз лідирує, представниця Чернівецького національного університету імені Фіткевича. Чому я кажу про конкуренцію до останніх метрів? Тому що це те, що дозволяє, скажімо так, підтримати вищий темп до кінця. І у заочній боротьбі це може бути важливо. Валентина Соколовська вже передала естафетну паличку. Університет попереду. Це прогнозовано, звісно, що для Валентини це дуже коротка дистанція, приблизно 135 метрів. Це зовсім спринт, зовсім, а у нас спеціалізовується все-таки там десь трошки більші дистанції, 400 і вище. Але, тим не менше, чому такі дистанції вибрані, так? Тобто такі етапи, для того, щоб якомога доступніша була ця естафета миру, не лише для тих, де є там, можливо, є команди, де всі займаються спортом, але для того, щоб могли виставляти, зокрема, це актуально для шкіл, гімназій, ліцеїв, де можуть бути, от тут у нас футбольний арбітр, симпатична дівчинка, яка обслуговує матчі вже і серед чоловічих команд. У нас взагалі Федерація футболу, яка теж є партнером організаторів таких заходів, вони дуже розвинули жіноче суддівство. Вже є дівчата, які обслуговують матчі набагато вищого рівня. Університет у нас залишається лідером естафети миру у номінації серед вузів. І, звісно, що вони хочуть, прагнуть зберегти за собою головний перехідний трофей, тобто той кубок, який вручається за абсолютно кращий результат, такий красний кубок. Ми його побачимо там пізніше в нашій трансляції. І хоча побачимо, як воно складеться у заочній боротьбі з іншими. Ну, в школі ми вже говорили, який результат був. Цікаво, що у ПТУ результат виявився все-таки скромніше, ніж у переможця серед шкіл, приблизно 10 секунд. Тут бачимо, що трішечки переплутав, напевно, ще навички орієнтування потрібні. Хотів побігти на гору, хоча ніби знайомлять з трасою спортсменів, але хвилювання плюс якісь там стресова, да, ситуація, тому що хочеться якнайшвидше подолати свій етап. І знову ж таки, університет залишається попереду. На другій позиції у нас БДМУ, напевно, БДМУ, так. А ЧНУ виставило, ні, ЧНУ 2, а друга команда. Тобто дві команди університетські попереду. Ось так
подвійний удар такий роблять представники Національного університету. Там старша у цьому процесі знана легкоатлетка у минулому, майстер спорту Ірина Ячнюк, спортивна сім'я у них, спортивна родина, чоловік гандболіст, голова федерації, і син спортивний вже і викладає теж, так що і онучка вже у них встигла стати переможницею волейбольної ліги України цього року. Нагадаємо, що наша команда вперше виграла чемпіонатську волейбольну лігу України в своїй віковій групі. Ну і тут бачимо, що трішечки дозволяє собі лідер, так, і один з лідерів команди університету дозволяє собі трішечки збавити темп. От бачите, як явно видно, що міг би і швидше. Це новоспечений майстер спорту лідирує. Ну і Іван Гешко тут показує, що акуратніше треба на повороті. Ну і от бачите, що припрошую підтримувати. Там ще, до речі, поруч, можливо, буде видно в кадрі багато прикордонників. Вони теж доволі масово підтримали Ліг Миру 2018. Ну і на другій позиції у нас все-таки фінішувала команда ЧНУ-2. На третій позиції БДМУ і на четвертій Чернецький торгово-економічний інститут КНТУ, де, до речі, навчався і Іван Гешко в свій ще зірковий час. Провчився він у цьому навчальному закладі і певний час подав серйозну конкуренцію в спортивних змаганнях Національного університету імені Фіткевича. Ну і от колективна така руханка під керівництвом досвідченого інструктора. Приєдналися і такі відомі особистості, так приєдналися. От Ярослав Тарновецький, чемпіон світу більярду дворазовий, заслужений майстер спорту теж. Іван Гешко встигає і руханку робити, і селфі. Відомо, що він доволі публічною людиною є в широкому розумінні цього слова, не лише. Ну і тут ось презентація гімну заходу. Микола Задора презентував свою пісню, яку присвятив Буковинській милі Бігу Миру. Ну і тепер традиційний початок Бігу Миру – це голуби миру. Бачимо Андрій Бляскова і компанія посилають в небо голуби миру. І ось він старт. Ну, скільки там не просять організатори завжди. І не акцентують увагу, що для абсолютної більшості учасників це є символічно. Тобто участь і для всіх учасників масовки не фіксується час, не визначається переможці. Тим не менше, завжди є кому зірватися серед юних з місця після старту. Ми бачимо Орес Меломанюк, у нас лідирує дистанція для учасників масового забігу 2 милі, так? Тобто це трішки більше 3 кілометрів 200 метрів, а для є ще дистанція 6 миль, тобто от Орес Меломанюк якраз це один з фаворитів на дистанції 6 миль, тобто 3 кола таких. Бачимо, що доволі масово видно неозброєним оком, що ну, учасників було, як я вже говорив, там десь в районі 1300. Ось і репортер. Репортер теж долає дистанцію, молодець, ще з мікрофоном в руках. Так? Це ж приклад для інших. Завжди можна і попозувати перед камерою. Танасій Маковійчук зараз в кадрі, це ветеран, який почав займатися, ну, Тетяна Прокопчук, теж от одна з фаворитів, Олег Грой, серед фаворитів жінок. Танасій Маковійчук почав займатися доволі пізно бігом, але встиг, от дивіться, тут хлопці, дівчата з команди, які підтримують тих хлопчиків і дівчат, які мають проблеми аутизму, називається. Тут сам Белус, там компанію, вони потурнують таких маленьких чернівчан, які мають такі проблеми. Ось Орес Меломанюк у нас виграв у нас дистанцію 6 миль. Орес Меломанюк. Ми побачимо попереду вже нагородження, тобто вручення
нагород спочатку за естафету. Естафеті, як ми вже говорили, переможцем стала команда військово-спортивного ліцею Чернівецького ліцею-інтернату. На другій позиції гімназія номер 4 і на третій позиції у нас Трістьома школа. Серед ПТУ ліцей сфери послуг ПТУ номер 5 і комунальному училищі, тобто ЧВКУ ФНТУ. Це є вже футболки. Ну і найцікавіше виявилося, що команда політехнічного коледжу України. Команда політехнічного коледжу випередила, шановні друзі, у загальній боротьбі, у боротьбі за абсолютний ось цей перехідний кубок, випередила команду ЧНУ. Ми бачили, як так собі, якось в руках вольготно почувався на фініші учасник команди ЧНУ, який так дозволив собі збавити темп, а в результаті одну секунду вони програли політехнічному коледжу. Ось він, головний перехідний трофей, який дістався цього року політехнічному коледжу. У цій номінації на другій позиції педагогічний коледж фінішував, на третій транспортний, а серед вузів, як ми вже говорили, ЧНУ-1, ЧНУ-2 і БДМУ – це трійка призерів. Ну і далі ж у нас за номінаціями пішли нагородження, потім розіграш призів, це теж традиційно відбувається, різних призів, у тому числі три велосипеди. Ну, Олег Грой, він свій приз віддав. Було ще таке, от Ірина Антонюк, там ми бачимо, співведуча. Була ще така акція, була «Ти добрий», тобто підтримали ми акцію «Ти добрий» фонду «Я майбутнє України» в рамках «Буковинської мрії». І в рамках цієї акції понад 170 футболок було придбано, 100 з них Ігор Яківюк, заступник голови Буковинського земляцтва у Києві, придбав, ще 50 Іван Рубах, народний депутат України, придбав, ну і ще окремо люди там назвав я вже, ще Андрій Калинка, Віктор Третьяков, тобто ну, там, і покірний слуга, і інші там купили по декілька футболок для хлопців і дівчат у рамках акції «Ти добрий». І бачимо прикордонників, так, і ветеранів теж в різних вікових групах нагороджували на дистанції 6 миль, там, де допуск був, кажуть, як на всі змагання. І Андрій Брязков вручає нагороди, тобто далі номінація, наступна номінація, ну, всіх призерів можна бачити на Sportbook.com у статистиці офіційній, а тут ми просто візуально можемо побачити їх, бачите, з дочкою на руках, класно, дуже символічно. Серед них є такі, що збиралися 10 бігти, але ми їх всіх стягнули на 6, бо небагато учасників, вибачте, чекали ще 15 хвилин. За номінації це прикордонник, а чути, прикордонники ще є, є. Ну так, вже втомилися, ледве хлопець вже. Де Олександр Башурін? Саша, мені соромно, що такі оплески для прикордонника, який виграв. Ну, а якось так, вау, ура, як ви там? Дуже приємно, що підтримали люди і цю акцію благодійності, коли дітям, сиротам і іншим таким знедоленим були подаровані ці понад 170 футболок, і вони брали участь у них у бігу миру. Ну і оце от елітна номінація. Орест Малованюк на першій позиції, Юрій Скорикін на другій. Ось така у нас, бачите, тут рік призерів. Це у нас уже завершення. Далі будуть коментарі. Для вас працював Георгій Мазурашу і вже до зустрічі на Бігу миру 2019. Ми зібралися сьогодні групою особливих батьків, і сьогодні бігли особливі серед нас. Це дітки, які мають різні вади, різні порушення. І оскільки люди думають, що для особливих людей, для особливих дітей спорт протипоказаний, то навпаки ми хочемо всім показати, що ми є, що спорт нам допомагає. Ми займаємося спортом, ми займаємося арт-терапіями, тому сьогодні ми хотіли презентувати місту свою організацію, що ми є, і ми будемо працювати. І саме головне, ми хотіли сьогодні, щоб дітки вперше вибігли в такому масовому забігу, щоб вони, бо ми вже з ними працюємо там декілька місяців, і вони на стадіоні бігають, там займаються ще різними вправами, але сьогодні, коли стільки багато людей, для них це дуже важливо, бо вони теж не знають, це є свої там особливості. І тому сьогодні вони дуже молодці, тому що в такому забігу разом, це було принципово, щоб разом побігли, не окремо там десь, а в цій масовці побігли, пробігли, вони молодці, ці дітки, це особливі дійсно дітки. І особливі батьки їхні.
скільки діток в загальному бігу? Сьогодні 17. 17 пробігло діток і 29 батьки так само. Це батьки. Теж особливо важливо, коли батьки біжать і знаходять спільну мову з такими дітками, щоб так само треба працювати, як з тими дітками, так само з такими батьками. Правда, Тетяна? Так, ми працюємо з батьками і з дітками, тому що важко і тим, і іншим. Хотів попробувати себе, побачити людей. Пропаганда спорту, скажімо так, ну, хороше масове дійство, приємно, атмосфера хороша. Хочеться взяти в ньому участь і показати себе. Враження дуже хороші, організація, приємно, все зробили дійство. Стоять судді на поворотах, все як має бути, відповідно до рамки змагань, дуже хороший рівень. Чому перше берете? Ні, я кожного року приймаю участь. Так. Ну, і Забіг Мезу, і Буковинська миля також приймаю участь. Я дуже радий, що я виграв велосипед. Велосипед дуже класний. В цьому році у нас ювілейний, п'ятий за ліком біг миру. Знаєте, що саме хотілося більше, це щоб в дійсності у нас в Україні настав мир, тому що він був започаткований у 2014 році. З тим, що у нас йшла і йде на даний момент, на превеликий жаль, війна. І хотілося, щоб в наступному році ми вже зв'язкували все-таки мир в нашій країні. Тому він є і ініційований був нами, і проводиться заради того, щоб в нас в Україні і в всьому світі був мир. Особливість цьогорічного п'ятого бігу миру в чому полягає? Ну, перше бачимо, у нас перший раз на бігу миру дощ, тому що Буковинський милі вже був, а тут перший раз дощ. І особливість того, що до нас долучилися люди, зокрема Марта Левченко, в них була пропозиція, ми вдалося за рахунок меценатів забезпечити діток знедолених сімей футболками. Вони прийшли на нас захід, для них також там деякі невеличкі подаруночки є. Це така у нас новинка була, так? Також ми провели цього року і 6 миль для тих, хто має фізичну підготовку нормально, так? Ну і саме таке, знаєте, основне, що ми боялися, що буде дощ, дуже мало буде учасників, але учасників було, на мою думку, досить багато, самі всі бачили, і це я їм дякую за це. Тому що поки був дощ, там десь всі поховалися, хто каву пив, там, хто заховався від дощу, але коли прийшли всі на старт, всі прийшли і підтримати наших дітей, показати приклад нашим дітям і за мир в нашій країні. Ну, я поки що не можу сказати, тому що реєстрація буквально закінчилася перед самим стартом, так? Але з упевненістю можу сказати, що було більше тисячі учасників, бачачи по дистанції, коли ми бігли, я бачив стільки людей. На дві милі, так. У нас в цьому році було, що досить було приємно, це було багато учасників, за рахунок чого ми затрималися трошки в старті в масовому забігу, тому що було багато естафетних команд, зокрема це школярі, ПТУ, техучилище і також університет і вищі навчальні заклади. І тому у нас було 5 забігів, що вперше у нас також на такому заході така велика кількість привела своє бажання взяти участь у нас в естафеті.